Вакцинація від коронавірусу в Україні має початися 15 лютого. Президент Володимир Зеленський заявив, щеплення буде безкоштовне. Водночас він не проти, щоб українці, які мають кошти, могли вакцинуватися самостійно. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов додав, вакцини багаторазово перевірятимуть. Першими імунізуватимуть вразливі категорії населення. Людей, які вже перехворіли на COVID-19, теж вакцинуватимуть. Про це повідомив головний санлікар Віктор Ляшко. Перший випадок антикоронавірусної вакцинації відбуватиметься під прицілом відеокамер. Однак є одне але. Проти корони готові вакцинуватися безкоштовно лише 39% українців. Як і коли будуть робити щеплення мешканцям Дніпропетровщини, розкаже заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Олексій Григорук. Олексій Петровичу, доброго дня. Доброго дня, Руслана. Дякую, що завітали на відкритий. Ну і перше питання розпочнемо з календарного плану, який оприлюднив Кабмін, щодо безкоштовної вакцинації 2021. Як це проходитиме у нас в області? У нас в області, Руслане, це проходитиме так же, як і в інших областях України, тому що ми всі керуємося законами України і наказами Міністерства охорони здоров'я. Це план вакцинації, який буде розповсюджуватись по всій території України. Ну і також у нас в Дніпропетровській області. Згідно цього плану, в строк, коли поступить до нас вакцина, ми вже готові її прийняти. Її проводити будуть першим етапом мобільні бригади. Вони в нас створені в Дніпропетровській області. Зараз їх 37, а буде 66. Ну, відомо, що першими вакцину отримають 400 тисяч українців. Скажіть, будь ласка, скільки доз має отримати наша область? Ми визначили контингент, який повинен вакцинуватися. Згідно тої ж дорожньої карти, вакцинуватися будуть, по-перше, за все, медичні працівники мобільних бригад, медичні працівники екстреної медичної допомоги, медичні працівники ковідних баз, які у нас надають допомогу з коронавірусною хворобою хворим, і військові, а також літні люди, дома-інтернати, люди похилого віку. Оце перша хвиля. І ця цифра складає біля 17 тисяч пацієнтів чи людей. Скажіть, будь ласка, от як записатися на вакцинацію можна буде і скільки там способів існує? Сайт «Вакцинація COVID-19». Буквально декілька рухів на клавіатурі, і ти вже в черзі на вакцинацію. Другий варіант – це звернутися до сімейного лікаря, у якого є електронна база даних кожного пацієнта, з яким заключив декларацію лікар. Це другий варіант. Якщо нема можливості першого, другого варіанту, можна буде зателефонувати на гарячу лінію. І за вас це зробить оператор. Угу. Скажіть, щеплення, от більшість хвилює, що чи добровільна ця процедура, чи недобровільна, і як вона буде проходити? Також, як анонсує МОЗ, це тільки добровільна вакцинація. І стосується це добровільна ситуація і медичних працівників, і пересічних громадян. Тому примусово нікого вакцинувати не будуть. Щодо довідок про щеплення, чи їх видаватимуть? І от ті, хто перехворіли на COVID-19, кажуть, а чи недостатньо, наприклад, мені просто довідки про те, що в мене там є вже антитіла на коронавірус, ну от цей механізм? Ну, ви праві, тому що, вже багато людей у нас перехворіли. І є категорія людей, яка хворіла безсимптомно. А вони є і захищені імунітетом зараз. Тому знову повертаємося до паспорта імунітету. Але такого паспорту не буде примусово. Ну, люди будуть мати довідку в електронному реєстрі. Якщо треба перетинати кордон, цю довідку можна буде отримати. Що ж, Олексію Петровичу, дуже дякую за те, що так розгорнуто відповіли на запитання, які хвилюють більшість з нас. Ну, дякую, що завітали на відкритий. Дякую вам і бажаю всім глядачам здоров'я та бережіть себе.
Я нагадаю, що сьогодні у студії був заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Олексій Григорук. Говорили, як і коли будуть вакцинувати мешканців Дніпропетровщини від COVID-19 та чи хочуть вони цього.